Після дощу та коли тане сніг, на стелі в кухні та у ванній кімнаті з'являються ці розводи, каже Валерія. Її квартира розташована на 4-му поверсі. Завжди стоїть ось отут вода. Вона капає і на колонку, вона капає в раковину, вона капає в ванною. І завжди, завжди, кожного, і зимою, і влітку. Жінка в цій квартирі живе рік. Каже, за цей час вже кілька разів змінювала запчастини у газовій колонці, бо вони ржавіють. Розповідає, вода затікає в ці дірки між шиферинами в покрівлі. Прогнили дерев'яні балки, які тримають конструкцію. Балки падають, і це дуже чутно в квартирі, коли ти повз ночі лежиш, і воно таке гул тобі на стелю. Вони дерев'яні, вони ламаються, криша вже повністю роз'їжджається. Навіть над моєю квартирою вже декілька шиферин впало, і це також дуже видно. І воно затикає в квартиру. Я боюсь, що вона просто взагалі не то, що їде, що вона колись рухне мені в квартиру. Оце я більше, то, що заливає, звичайно. Тому що я ж кажу, це газ, це не зрозуміло, що воно може бути. І під'їзд заливає, і глиби падають в під'їзді. В такому стані покрівля більше 8 років. Валерія каже, комунальники служби єдиного замовника, у якої на балансі будинок, пропонували людям ремонтувати дах за свої гроші в рахунок квартплати. А розмов щодо саме, щоб вони це зробили, ну, жодним чином нічого немає. Кожного місяця я сплачую квартплату в повному обсязі. У мене немає жодного затримки. Я свою, скажімо так, свої обов'язки перед СЕЗом виповнюю і дуже хотіла, щоб вони почали виповнювати. Яка сума потрібна для ремонту покрівлі у цьому будинку зараз з'ясовують фахівці служби єдиного замовника, розповів голова Костянтинівської міської тергромади Олег Азаров. За його словами, кошторис вартості ремонту покрівлі цього будинку буде готовий за місяць. Якщо немає грошей, то це людям лише брехали. Тому на сьогоднішній день моє бачення цього питання, всі плани мають бути профінансовані, вони мають бути забезпечені грошовими коштами. Тому саме з цією метою обробляється інформація для того, щоб визначити, що, де і коли ми зможемо зробити. І чесно людям про це сказати. Всього в місті капітального ремонту покрівель потребують близько 200 будинків. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.